У Києві масово стоять тролейбуси. Через погіршення погоди стався збій у роботі електротранспорту. Кияни вже відреагували та виклали в соцмережі відео колапсу на мосту Патона. Там утворилася черга у бік центру міста. Тролейбуси не можуть їхати через заледеніння контактної мережі. У Київтрансі пояснили, рух тролейбусів змінен. Патрульна поліція нагадала, у столиці протягом дня йтиме мокрий сніг з дощем. На дорогах буде ожеледиться, тож закликають водіїв бути обережними за кермом.